Миколаїв, студія «День» на 7-му каналі продовжує свою роботу в прямому ефірі. І починаємо третій блок новин з такої не дуже позитивної новини. На жаль, у Великорибальському психоневрологічному інтернаті, який знаходиться в Саратському районі Одеської області, зафіксували спалах гострої респіраторної вірусної інфекції. Захворіло відразу 11 осіб, при цьому двоє з них померли. В інтернаті посилили епідемконтроль. У більшості хворих був виявлений парагрип третього типу. Також у двох був виявлений COVID-19. В інтернаті була проведена повна дезінфекція, після чого був посилений санітарно-гігієнічний та протиепідемічний контроль. Ми намагалися зв'язатися з керівництвом облздрави, але, на жаль, не отримали жодного коментаря. Маємо надію, що скоро з'явиться більше інформації. На унікальній сцені посеред Дніпра виступатимуть зірки цирк «Дю Солей», а також інші циркові та естрадні артисти світового рівня. Серед них володар гран-прі найбільших фестивалів цирку і магії маестро Євген Воронін, переможець циркового фестивалю в Монте-Карло та Парижі, фіналіст «America's Got Talent» Віктор Кі, зірка «Сірк Дю Солей» Андрій Бондаренко, а також фіналістка світових талант-шоу Руслана Крутас і багато інших артистів. З нами на прямому зв'язку Віктор Кі, режисер та фіналіст «America's Got Talent». Віктор, я вас вітаю. Вітаю, здравствуйте. Розкажіть більше про шоу, яке відбудеться в столиці прямо посеред Дніпра. Ще раз привітаю, спасибо за приглашення. У нас унікальний проект прямо на берегу Дніпра, от наша сцена ззаді мене на плоту. З шикарнішим видом на мост і лавру і нашу прекрасну столицю Київ. Ми хочемо представити здесь шоу-продакшн в стилі «Цирк Дю Солей», так як у нас більшість каст з одної компанії, більшість своєї кар'єри працювали з «Цирк Дю Солей», і ми робимо такі постановки вокруг міра, і ми хочемо совмістити це з продакшн і дінер-шоу, где граф Воронин, наш мастер Воронин, Евгений Воронин, который, ну, мастер динер-шоу, который открывал все спектакли, связанные с ужин-шоу и в Сиэтле, в Сан-Франциско, в Чикаго, во всех столицах Европы. И дирекция Бакара пригласила нашу компанию совместить такой surreal modern production с ужин-шоу, потому что у них на этой сцене будет празднество, как бы такая вечеринка в очень уникальном формате, где и ужин-шоу, и цирковое, эстрадно- и театрально-цирковое представление делают такой синтез все вместе. И вот мы для этого здесь собрались, чтобы удивлять публику, стартануть что-то новенькое в нашей столице и создать движение вперед с артистической точки зрения. Розкажіть, будь ласка, більше про артистів, які візьмуть участь в шоу. Хорошо. Ну, у нас група більше 15 чоловік. Шоу-продакшн буде основана на двох героях. Це маестро Воронин, Евгений Воронин, який завоював кілька гран-при во всьому світі. Гран-при от Зигфрида Роя в Лас-Вегасе и гран-при от принца Монако Альберта. Его же фестиваль был графа Воронина в Монако. Он победитель многих фестивалей магии. И он комик, артист, актер и маг-чародей наш. Он будет играть роль мэтр Ди, который приглашает всех на вот это вот уникальный вечер, где что-то невероятное и мистическое должно случиться. Вторую роль буду играть я, который, ну, я жонглёр, но в то же время больше театральном направлении. Виктор Ки, который я тоже имею свои завоевания, свою карьеру, которую вы уже озвучили, спасибо. И мы вместе ведем линию одной девушки, которая на этой вечеринке хочет найти свою любовь. И через увлекательное приключение и разные интересные цирковые, театральные и визуальные, сценические моменты
мы проводим всю публику, интегрируем ее в шоу и проводим ее к финалу, где девушка действительно находит свою любовь и делает воздушный номер, летает со своим партнером прямо над публикой. Вот над этой сценой. Виктор, вы еще є режиссером данного шоу, так? Да, я и моя компания Art Vision Production, мы из Сингапура, хотя родился я в Украине. Мы делаем шоу в разных странах, но впервые мы вот решили сделать такой интересный проект в нашей столице, где родной город. И я режиссер совместно с моим партнером Аурелия Кэтс, она француженка, и наш композитор Реми Байле, он тоже из Франции, который написал прекрасную музыку для этого спектакля, которая и трогает, и волнует, и создает нам энергию, и, конечно, создает невероятный стиль современности и уникальности для этого шоу. Также наш партнер Magic Box из Одессы, который наш партнер в Украине, и продюсер этого всего красивого мероприятия – это Бакара. В Одессе планируете выступать с данным шоу? Ну а как же? У нас после этого планируется, мы стартуем здесь, и полноценный спектакль, эстрадно-цирковой и театральный спектакль, мы планируем в Одессе 23 и 24 июня уже у вас, в вашем прекрасном городе. Так что, пожалуйста, Виктор, всех приходите. Коли будете в Одессе... Вікторе, чуєте мене? Коли приїдете до Одеси, ми вас запрошуємо на 7-й канал. Ви ще раз проанонсуєте шоу. Ми більш детально і детальніше і тет-а-тет будемо з вами спілкуватися. А зараз в мене ще одне питання до вас. Скажіть, будь ласка, які ще унікальні номери ви підготували? Чим будете дивувати глядачів? Ну, смотрите, у нас подборка артистов очень интересная. Я думаю, всем зрителям очень понравится. В первую очередь у нас есть Андрей Бондаренко, который один из лучших эквилибристов вообще в истории Cirque du Soleil, который существовал. У него он работал в нескольких шоу и в Куриес, и в Амалуне. И эквилибрист просто от Бога, который востребован во всем мире. Карьера просто уникальная. Миллионы у него и подписчиков, и очень, очень раскрученный, как у нас любят говорят, артист. Мы рады его завлечь в этот проект, потому что он уникален, и мы все знакомы с друг другом, и нам получилось его сюда привлечь и ангажировать. Второе, Юля Михайлова. Я с ней лично работал 6 лет в Cirque du Soleil, в шоу «Амалуна». Потом она работала в шоу «Куза». И она каучук, как гуттаперчевая девочка, которая играет еще одну роль в этом спектакле. Я уже сказал, что буду выступать я, и будет выступать Евгений Воронин. Также у нас воздушные гимнасты, дуэт ANG, которые тоже завоеватели многих наград. Не буду спекулировать, точно не помню, но они, нами, артистами всеми знанные, и они будут исполнять одну из маленьких девочек-героиня, которая приедет на это парти и все-таки влюбится в одного своего будущего мужчину и сделает воздушный полет над публикой. Это будет дуо ANG. И у нас также будет дуэт. О, извините, аларм, что вы мне звоните. И будет еще комики, дуо Flash, которые из Германии, но они смешные комические характеры, которые будут веселить всех нас во время этого спектакля. Вот. У нас очень классный молодой артист, который мы создали специально для него номер. Он делает Сервил, это Петро. И Сервил — это колесо сира, которое будет кружиться прямо между столами публики. З Віктором. Зараз наші режисери, мабуть, доєднаються. Ні, мені підказують, що є все ж таки технічні проблеми. Я хочу подякувати нашому спікеру. З нами на прямому зв'язку був режисер, фіналіст America's Got Talent Віктор Кі. Говорили про унікальне шоу, яке відбудеться на сцені посеред Дніпра. Виступатимуть зірки Cirque du Soleil, а також інші
циркові та естрадні артисти світового рівня. Серед них володар гран-прі найбільших фестивалів цирку і магії маестро Євген Воронін, переможець циркового фестивалю в Монте-Карло та в Парижі фіналіст America's Got Talent Віктор Кій, а також зірки Cirque du Soleil Андрій Бондаренко, фіналістка світових талант-шоу Руслана Крутас та багато інших артистів. Нам підказують наші режисери, що у нас знову з'явився зв'язок з Віктором. Віктор, ви чуєте мене? Так, звісно. Здравствуйте. Здравствуйте ще раз. Ще таке питання. Скажіть, будь ласка, як відрізняється, чи відрізняється українська публіка від іншої публіки, яка за кордоном, наприклад? Яка вона, українська публіка? Яка вона? Ну, ми зараз її почувствуємо. Но, честно сказать, я в Украине еще не работал. За мои 30 лет карьеры я был, конечно, во всех странах и выступал в Одессе один раз, между прочим, в оперном театре как гость для набитых оркестров. И публика была великолепная. Это был мой дебют в Украине за все мои годы. И сейчас мы продолжаем этот путь, почувствуем здесь, какая публика. На самом деле, мне кажется, открытая публика – такая жаждущая каких-то эмоций, и мне кажется, мы их покорим. У нас задача удивить публику здесь и привлечь к чему-то новенькому, чему-то интересному, все-таки отойти от повседневной жизни и в наш мир искусства. Это здорово, и здорово, что здесь, на берегу Днепра, такой уникальный проект может осуществиться, и мы всех приглашаем. Тем более мы наше шоу будем катать в туре, включая Одессу, и затронем сердца и других українців. Дякую, Вікторе, дякую вам за інформацію, дякую, що поділилися з нами деталями. Тож чекаємо на вас в Одесі, обов'язково, коли приїдете, ми з вами зв'яжемося і будемо з вами спілкуватися в нашій студії в прямому ефірі тут, в цієї студії. Нагадую нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку був режисер та фіналіст America's Got Talent Віктор Кій. Ми говорили про унікальне шоу, яке відбудеться на сцені посеред Дніпра. Ну, а зараз в мене є для вас декілька новин світу. В Італії вперше за декілька місяців бари та ресторани почали приймати відвідувачів у внутрішніх приміщеннях. В Україні триває пом'якшення карантинних обмежень. До 1 червня заклади харчування повинні були або пропонувати місця на відкритому повітрі, або подавати каву у виносних чашках, закликаючи клієнтів відходити від бару перед тим, як споживати напої. Італія почала скасувати карантинні обмеження в квітні, оскільки кількість нових випадків захворювання демонструвала ознаки постійного зменшення. Влада японського міста, маємо ось таку новину, Кобе заявили про першу підтверджену мутацію британського штаму коронавірусу. Новий COVID-19 виявили у чоловіка в травні. Цитую. Пацієнт звернувся до медичного закладу 17 травня у зв'язку зі слабовираженими болями в області живота. Після проведення ПЛР-тесту було підтверджено наявність коронавірусу. Потім було проведено дослідження зразка на наявність мутації, була виявлена мутація N501. І про це йдеться в релізі адміністрації міста. Ось таку новину маємо. А зараз для тих Google Фото скасував безліміт на зберігання знімків у хмарному сервісі. З 1 червня змінилися умови зберігання фото користувачів сервісі Google Фото. Зокрема, замість безлімітного сховища для фото у високій якості в розпорядженні буде всього 15 гігабайтів. Повідомляється, що тепер за більший обсяг пам'яті для хмарного зберігання доведеться доплачувати. Тепер будь-які нові фото і відео, які завантажуються в Google Фото, будуть зараховуватися в безкоштовні 15 гігабайтів, які даються для кожного облікового запису записи Google. Ось такі новини світу маємо на цю годину. В мене все. Я хочу вам подякувати за те, що ви були разом з нами. Для вас в студії працювала я, Ірина Стрибко, та вся команда 7-го каналу. Не перемикайтеся. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. Надалі найцікавіші, тож команда 7-го каналу підготувала для вас найцікавіші та найактуальніші теми.